Вітаю! Сьогоднішній випуск я присвячую ягодам чорної бузини. Чорна бузина – це доволі розповсюджена рослина, може зростати як кущем, так і деревом. Її можна відрізнити за доволі світлим сірим кольором кори, також характерною формою листя, яке складається з 5 листочків. Це бузина чорна. Є ще бузина канадська, вона відрізняється від бузини чорної, тим, що в неї ще 2 додаткових листочки, тобто 7 листочків. Бузина канадська також має чорного кольору ягоди і більш розповсюджена в Америці. А також листя бузини має дуже характерний запах. Якщо його трохи потерти в руках, то запах складно описати, але він дуже неприємний. Цю рослину використовують в народній медицині. В більшості використовують квітучі суцвіття, але також використовують і корені, і кору, і листя, а також ягоди. Ягоди дозрівають десь з середини серпня і весь вересень можна їх збирати. Ягоди чорної бузини мають доволі багатий хімічний склад, містять до 11% цукрів, також, що цікаво, до 3% білку і з 16 амінокислот, які містять білок бузини, всі 9 незамінимих. Також вітаміни. Вітамін С. Вважається, що в бузині його доволі багато, проте це не лідер по вмісту вітаміну С. Також каротиноїди, вітаміни групи В. Окрім цього, також містять клітковину, пектинові речовини, з мікро-макроелементів – це калій, фосфор, кальцій, натрій, магній, залізо, цинк, марганець. Також поліфенольні сполуки, серед яких найбільша частка – це антоціани, а також кверцетин та рутин. І саме завдяки великому вмісту антоціанів виявили високу антиоксидантну дію цих ягід, протизапальну, також добре діє на серцево-судинну систему. Перевіряли і протидіабетичну дію, і вплив на печінку, і на когнітивні функції, противірусна дуже сильна дія. Причому дослідження були не тільки на щурах або в пробірках, а також є декілька досліджень сліпих, рандомізованих, плацебо-контрольованих саме на людях. І дуже добре сиропи, екстракти бузини показали себе при вірусах грипу А, Б. Також рекомендували при коронавірусах як добавку ягоди бузини. І в процесі цих досліджень люди, які вживали або сироп бузини, або пастилки з екстрактом бузини, пришвидшувалося одужання на 3-4 дні. А це доволі суттєво. Але треба мати на увазі, що при цьому, окрім цих екстрактів, люди могли вживати і парацетамол, і також краплі в нос, щоб полегшувати інші симптоми. Тобто це дослідження було проведено не чисто з використанням тільки сиропу бузини. Також описані антибактеріальні властивості ягід чорної бузини. Це, наприклад, проти сальмонелли, стафілококу. Є дослідження, в яких бузину розглядали як протираковий засіб. Як я кажу, дуже-дуже багато досліджень. Посилання на деякі з цікавих, на мою думку, я лишу в описі під відео. Окрім всіх цих корисних речовин, ягоди чорної бузини також містять ціаногенні глікозиди, і найбільша кількість – це самбунігрину. Він міститься в усій рослині, в ягодах його найменше, проте, незважаючи на це, сирими ягоди чорної бузини вживати не можна. Звісно, якщо ви з'їсте декілька ягід, то нічого не буде, а більша кількість може призвести до нудоти, блювоти, проносу. Та й взагалі свіжі ягоди чорної бузини використовували раніше як проносний засіб. І незважаючи на те, що алергічні реакції на ягоди чорної бузини можуть виникати у 1% людей, у декого навіть вживання не сирих ягід може викликати пронос.
Тому треба, якщо ви вирішили вживати ягоди чорної бузини, дивитися по своїй реакції. Але в більшості люди нормально реагують на добре оброблені ягоди чорної бузини. А добре оброблені – це як? Це або проварені, наприклад, у вигляді варення, або сиропів, пирогів, або сушені. Але сушка має бути не менше 60 градусів. І тоді ці ціаногенні глікозиди, вони руйнуються, тому що вони не термостабільні. Те, що сирі ягоди чорної бузини містять в собі дуже багато всього корисного, це ми з вами вже зрозуміли. Але через те, що вони містять і небезпечні речовини, то звісно, що в сирому вигляді ми їх не вживаємо. І тоді нам цікаво, чи лишається щось з того корисного в приготованих ягодах бузини. Цій темі також було присвячено достатня кількість наукових досліджень. Перевіряли на вміст всіх цих речовин антоціанів, флавоноїдів, вітамінів, як сироп бузини, так і варення, так і, наприклад, готували макаронні вироби з додаванням соку бузини, також дієтичні вафлі з додаванням порошку сушених ягід, мафіни, різні крамбли, також вино з чорної бузини, настоянки. І виявилося, що термообробка, звісно, руйнує деяку кількість корисних речовин. І це залежить, по-перше, від способу приготування. Від 20 до 60% антоціанів, на жаль, не зберігається. Але навіть і та кількість, яка зберігається, вона має терапевтичний або навіть лікувальний ефект. І рекомендують проварювати ягоди 15-20 хвилин. І навіть при цьому, як я вже сказала, зберігається достатня кількість антоціанів. Саме вони нас найбільше з вами цікавлять в цій рослині, якщо ми хочемо отримати користь для здоров'я. Тому що, на мій смак, ягоди чорної бузини не мають якогось особливо вираженого свого цікавого смаку. Наприклад, як ягоди ожини, або малини, або той самої чорниці. Також в цих ягодах доволі мало кислоти, тому якщо готують з ними страви, то додають додатково або лимонний сік, або яблука, щось таке кисленьке. Чи мають ягоди чорної бузини протипоказання? Зазвичай зазначають вагітність, лактацію, індивідуальні алергічні реакції, а також зазначають бути обережними людям з аутоімунними захворюваннями через те, що ягоди чорної бузини стимулюють імунну систему. При зборі важливо збирати абсолютно дозрілі ягоди чорної бузини. Вони виглядають такого чорного кольору, а недозрілі ягоди потрібно вибирати, викидати, тому що вони містять багато цього самбунігріну. І також не використовуються оці плодоніжки та гілочки, тому що в них також накопичується велика кількість самбунігріну. І ще таке питання, скільки ж можна вживати ягід чорної бузини. Взагалі пишуть, рекомендована доза не перевищувати 100-200 грамів, якщо в свіжому вигляді. Ягоди я зібрала, а тепер давайте за традицією рушаємо до кухні і я вам покажу, як можна цікаво та корисно заготовити ягоди чорної бузини як на зиму, а так і приготувати їх свіжими в моменті. Для початку потрібно повідділяти ягоди. Для цього зручно використовувати виделку. Ягоди бузини можна додавати до любої випічки. Я сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати крамбл. Я буду використовувати, окрім ягід, ще яблука, груші, сливи. До речі, груші та яблука в мене з лісу. Зараз я швиденько почищу та наріжу не дуже крупними шматочками. Взагалі можна використовувати любі фрукти, ягоди, можна просто ягоди бузини.
У мене тут 200 грамів ягід бузини та майже 400 грамів всіх інших фруктів. Фруктову частину ми підготували і тепер швиденько давайте пісочну крошку приготуємо. Для початку потрібно борошно перетерти з охолодженим вершковим маслом. У мене борошно цільнозернове, але можна брати любе, яке захочеться вам. Тепер сюди додаю цукор, а також вівсяні пластівці швидкого приготування. Все перемішую і наша крошка готова. Фрукти тепер покриваю крошкою. Якщо ви використовуєте тільки ягоди без фруктів, тоді можна їх перемішати з ложкою крохмалю, щоб не надто багато рідини виділилося. І крошку розкладаємо шаром приблизно 1,5-2 см. Форму краще, звісно, брати трохи більше, ніж в мене вийшло. І тепер ставлю в розігріту духовку до 190 градусів і випікати будемо 15-20 хвилин. Крамбл подають теплим і в більшості варіантів, наприклад, з вершками або з морозивом. І весь сенс тут в тому, що теплі фрукти, зверху дуже така хрустка крошка і дуже багато начинки. Верхній шар дуже крихкий, але в той час це поєднання дуже-дуже вологих, ніжних фруктів. Якщо бачите, там багато соку і хрумка така оця корочка. Дуже смачний десерт, раджу спробувати приготувати. Основною заготовкою з ягід бузини в мене буде пастила. Я її даю дитині в школу на перекуси. Для цього я беру яблука, пропорції 1 до 1. У мене 1,5 кг яблук і так само 1,5 кг бузини. І зараз я ставлю яблука проваритися до готовності. Додаю трохи води, щоб яблука не пригорали. Також яблука можна запекти в духовці. І в кінці, коли яблука приготується, я висиплю бузину, проварю ще 5 хвилин. Яблука з бузиною трохи остигли, я їх тепер подрібнюю в блендері і буду перетирати через сито. На змащений піддон для пастили я викладаю протерте пюре. Приблизно в мене йде сюди 300-400 мл на один піддон. І розподіляю рівним шаром. Перші години 4 я буду сушити при 60 градусах, а потім досушувати вже при 45. За таким рецептом пастила виходить чудовою. Вона має однорідну консистенцію, не заважають кісточки, тому що у бузини кісточки доволі грубі. І дивіться, я зазвичай від зайвої олії протираю ще паперовим рушником ось цю частину. З цієї пропорції в мене вийшло 350 грамів пастили. І як її потрібно зберігати? В герметично закритій тарі, бажано непрозорій, без доступу світла та повітря, десь в шафі. Ягідна пастила може бути липкуватою, тому я її нарізаю чвертинками і зберігаю між листами пергаменту. Ось так це виглядає. А потім, коли мені потрібно, я її або нарізаю смужками, або просто закручую у трубочку. І від сезону до нового сезону така пастила чудово зберігається. З ягід я люблю готувати соуси, які підходять до сиру, до риби, також до м'яса можна використовувати, або канапки поливати. Зазвичай я готую або з додаванням апельсинового соку та цедри, або м'яти і різних спецій. А сьогодні приготуємо за рецептом, який я побачила у англійської блогерки, з додаванням яблучного оцту. До ягід бузини я додаю воду,
яблучний оцет, а також цукор та бутони гвоздики. Взагалі можна додавати любі спеції, які ви полюбляєте. Я трохи змінила пропорції під себе. І тепер потрібно це поставити уварюватися хвилин 20. І в процесі приготування я також ягоди бузини розтовку товкушкою. Бузина дуже добре уварилася, як я вже сказала, 20 хвилин я варила. І тепер лишається протерти через сито. В ситі я протирала бузину для сиропу, тому я його не мию і в ньому ж протру бузину для соусу. Протертий соус тепер трохи підсолюю, додаю оливкову олію за смаком та перемішую. Ягідні соуси ідеально підходять до камамберу. Я його трохи підпекла в духовці. Найчастіше з ягід чорної бузини готують сироп. Я зараз вам покажу свій варіант. Тут в мене кілограм ягід чорної бузини. Я сюди додаю ягоди ожини. Тут приблизно 360 грамів. Ягоди ожини мені будуть давати смак, бо мені важливо, щоб цей сироп вживала моя донька. Також сюди я додаю 10 грамів подрібненого імбиру. І я готую сироп у вигляді концентрату, тому води я даю не дуже багато. У мене тут чашка на 250 мл. І тепер це ставлю на плиту. Після закипання я буду проварювати хвилин 15 і також розтовку товкушкою, щоб була краща екстракція. Ягоди трохи прохололи і тепер потрібно протерти через сито. Перетерті ягоди я знову вилила в цю ж каструлю, і тепер декілька варіантів існує. Можна прокип'ятити 5 хвилин і розлити по стерилізованих баночках або пляшечках і так зберігати у вигляді соку. А можна додати цукор і також прокип'ятити 5 хвилин і розлити по стерилізованих баночках. А можна до такого ледь теплого соку нашого додати мед, добре перемішати, розлити по стерилізованих банках і поставити зберігатися до холодильнику. В такому вигляді сироп буде зберігатися до 3 тижнів. Також цей сироп можна заморозити. Я буду додавати цукор. У мене тут 200 грамів на цю мою пропорцію. І тепер доводжу до кипіння, кип'ячу 5 хвилин і буду розливати по стерилізованих пляшках. З цієї пропорції в мене вийшло приблизно 900 мл сиропу. Якщо його використовувати як ліки, наприклад, в період застуди або для профілактики, наприклад, в дослідженнях приймали 4 рази на день по 15 мл цього сиропу. Цим сиропом також можна поливати, наприклад, млинці або оладки. Він має злегка кислуватий смак, тому що цукру я додавала не дуже багато, а також ожиновий присмак. На основі цього сиропу можна готувати безалкогольні коктейлі, а також цей сироп не обов'язково консервувати. Наприклад, можна готувати його з сушених ягід. Готується так само, тільки, звісно, тоді додається набагато більше води. Згідно досліджень, якщо ми хочемо зберегти в сиропі максимум користі, тоді його потрібно зберігати в темному прохолодному місці, приблизно 4-5 градусів.
проводили дослідження, і при низьких температурах зберігання через півроку майже всі корисні речовини, які ми з вами законсервували, вони тут і лишилися. А якщо зберігати при кімнатній температурі, то тоді через вже 3 місяці 50-60% з антоціанів руйнуються. Окрім приготування сиропу з ягід чорної бузини, можна також ягоди заморозити, тоді взагалі наймаксимальніша кількість антоціанів зберігається, а також висушити ягоди. Якщо ягоди бузини сушити, тоді рекомендують температуру сушіння від 50 до 60 градусів, і при цій температурі всі погані речовини руйнуються. Сушені ягоди також рекомендують зберігати в темному прохолодному місці без доступу світла та кисню. З сушених ягід можна готувати ті самі сиропи, можна варити компоти, можна робити порошок і приймати як таку поживну добавку, можна цей порошок додавати в випічку, можна ягоди додавати в граноли, в вівсянку, варіантів безліч, як використати ці дари природи. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!